Приймальне відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування Лубенської міської ради відтепер тимчасово працює в дитячій лікарні. Це за кілька сотень метрів. За словами медиків, такий переїзд викликає деякі незручності. Відтак доводиться частіше використовувати автомобільний транспорт. В нічні і вихідні дні час виділяємо автомобіль, який буде доставляти цих пацієнтів в лікарні, чи то хірургічне відділення, чи то травматологія і таке інше. От. Тому нас всіх чекають певні незручності, за що я вибачаюсь, але в майбутньому ми маємо намір отримати якісне відділення невідкладних станів, що надасть можливість працювати набагато якісніше. Приміщення лікарні побудували ще в 60-х роках минулого століття. На той час вона була зразковою медичною установою. Її називали школою передового досвіду. На базі лікарні проводили семінари Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але із часом цей медичний заклад прийшов у занепад і вже давно потребував ремонту. Нині ж лікарню планують не тільки відновити, а й оснастити необхідним обладнанням. Звільнення цієї території ще пов'язане з тим, що там необхідно буде встановити дороговартісне обладнання, якого ще немає, але приміщення під них треба готувати. Це той самий комп'ютерний томограф, МРТ, ангіограф. Сергій Наталенко розповідає, проведення ремонту контролюють як самі медики, так і представники влади. Завершити його, за словами головного лікаря, планують у найкоротші терміни. Такий план робіт узгоджено з міським головою, з районною державною адміністрацією. Постійно проводяться наради. Сам ремонт на жорстокому контролі як з боку міської влади, так і обласного керівництва. Сроки дали надзвичайно стислі. Після завершення ремонту Лубенська лікарня стане госпітальним округом. Вона обслуговуватиме чималу територію, яка включатиме 6 найближчих районів. Анатолій Васильович, Олександр Назарець, телеканал «Центральний».